залі суду близько 40 осіб, повідомила представник громадської організації «Чесне слово» у Рівненській області Любов Українчук. Це батьки, родичі та друзі Віталія Гнатишина, представники громадських організацій, Українська народна самооборона Тернопільської, Франківської, Львівської та Рівненської областей, Правий сектор «Захід», спілка учасників АТО та «Автомайдан». На засідання прийшов один з підозрюваних – Володимир Біляшевич. З підозрюваним Сергієм Терендехом, який зараз перебуває у Чортківському СІЗО, встановили відеозв'язок. Із заявлених свідків, яких викликали до суду, сьогодні прийшли троє. Це працівники нічного клубу «Алюр», біля якого побили Віталія Гнатишина. Першим свідчення дає працівник охорони закладу Володимир Гримак. Друга, третя година ночі. Ну, у нас йде відпочинок, все, люди, ми працюємо, люди відпочивають. Підходить до мене мій колега Саша, який вийшов, він начальник охорони, з молодим чоловіком і каже, що в нас на території клубу зайшла людина, яка може мати біля себе пістолет, яка вчинила там тілесні ушкодження невідомому чоловіку. О, я з цим молодим чоловіком, який прийшов, прийшов до мене з Сашою, пішли всередину шукати цього чоловіка. Ми обійшли територію клубу, на виході фоє, він вказав на нього, каже, це він, в нього обережно в сумці пістолет. О, я підійшов до нього, попросив, щоб він зняв сумку і нікуди не дівався. Тут підійшов Саша, начальник охорони. Цей чоловік зняв сумку, я її відштовхнув ногою, там є відео, ми видавали відео. На відео там все прекрасно видно, я можу все розказати. Після чого приїхала поліція, ми передали його працівникам поліції. Другим допитують начальника охорони нічного клубу «Алюр» Олександра Рублевського. Близько третьої години я ніс службу на вулиці біля воріт, нічний вход у клуб. Підійшли люди і повідомили, що от неподалік, можна сказати, навіть на території лежить чоловік. Він не рухався, нічого такого. Він, було ще декілька старших людей, які ходили, мабуть, гості форум-хол, які нас, в принципі, і покликали. Освітив я його телефоном, по ньому можна було сказати, що він був весь синій. Після чого одразу визвали швидку допомогу. Також для допиту викликали адміністратора закладу Юлію Лукасевич. Саме в цей день в мене був вихідний, але я відпочивала в клубі з друзями. То ви там перебували? І зранку, так, зранку до мене підійшов Саша, от начальник охорони. Я була в клубі, каже, ходи зі мною, треба вилучити відео. А так як все керівництво не було там, була поліція швидка і не було часу, каже, давай швидше. Я вже безпосередньо з Сашою і... Ще був працівник поліції, не знаю. А зв'язку з чим він вам сказав, що треба вилучити відео? Я його, чесно, не перепитувала. Каже, куди там сталася ситуація, треба глянути камери. Не повідомляв, яка ситуація сталася? І ми вже тоді, коли ми дивились відео, він так в двох словах мені розказав, що побили хлопця. Після допиту свідків до суду звертається прокурор Андрій Левчук. Прошу повторно викликати їх в наступне судове засідання. А щодо свідка Смоленського, який офіційно повідомлений належним чином, про що є відповідний доказ, прошу стосувати примусовий привід, ухвалення ухвали про примусовий привід його до залу судового засідання для дачі показів. Заслухавши думку усіх сторін, суддя Юрій Дзюбановський відправився у нарадчу кімнату. Після 30-хвилинної перерви оголосив рішення перенести судове слухання та одного зі свідків, який не з'явився на сьогоднішнє засідання, доставити до суду примусово. Суд постановив відкласти свою розгляд кримінального провадження за номером 182/1845 від 30.06.18 року про обвинувачення Терендеха у вчиненні кримінальних порушень, передбачених частиною 221, частиною 2. 296 Кримінального кодексу України та про обвинувачення Більшевича ВС учинення кримінальних порушень, передбачених частиною 1 статті 129, частиною 1, 203, частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України до 6 березня 2019 року на 11.1, в яке викликати свідків згідно з реєстру, доставити приводом судове засідання 26 березня 2019 року на 11.1 приміщення Тернопільського міського суду свідка Смолярського, жителя міста Тернопіль, Прилоця Поцевича, 6.16. Коментувати сьогоднішнє засідання на камеру представники матері та батька загиблого Віталія Гнатишина Олексій Скакун та Іван Пупенко відмовилися. Не захотіли поспілкуватися з кореспондентами також захисник обвинуваченого Сергія Терендеха Юрій Димкович і захисник обвинуваченого Володимира Біляшевича Максим Майка. Батьки Віталія Гнатишина звернулися до свідків. Залишилося 5 лікарів. Лікарі? Лікарів залишилося.
Чого це так? Я не розумію. І два тих, що знайшли перші, що надавали допомогу. Просимо їх, щоб лікарі прийшли і надали свідчення те, які вони бачили, все те, що відбувалося з нашим сином. Представниця Всеукраїнської громадської організації «Чесне слово» у Рівненській області Любов Українчук приїжджає на кожне засідання. Чому у нас така кількість громадськості приїжджає з Рівненської області, Франківської, Львівщини, фактично майже всі райони Тернопільщини тут зібрались, тому що це не просто ця справа, вона для нас не чужа, вона для нас рідна і близька, бо це вбито рідного племінника нашого побратима. На мою точку зору, слідство штучно затягується, тому що до цих свідків можна було застосувати все ж таки або притягнути їх, поліція їх мала притягнути, або штрафні санкції. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини.